Моє шанування, традиційно у цій порі програма про все, крім політики. Ми працюємо у прямому етері, маєте питання, дзвоніть за номером телефону 38000. Свої відгуки пишіть на електронну пошту, адреса час від часу з'являтиметься на екрані. І ласкаво прошу на сайт програми, там ми поспілкуємося, або ж ви зможете переглянути попередні ефіри. Також нас можна знайти і у соціальних мережах. А тепер до теми сьогоднішньої. Театральне мистецтво сягає своїм корінням у глибоку давнину. Його найважливіші елементи існували вже в первісних обрядах та в тотемічних танцях. Мистецтво театру цілком слушно вважають колективною творчістю. Порівняно з мистецтвом музики та хореографії, процес співтворчості в театрі значніше ускладнюється. У постановці спектаклю безпосередньо беруть участь кілька осіб. Ну, але іноді працює і один актор, тобто це називається моновистава. І тільки якщо вони усі стають співавторами, спектакль перетворюється у витвір мистецтва. У сучасному часі, коли світ перенасичений новітніми технологіями, зацікавити людей театром – справа не з легких. Тому театралам доводиться змінюватися і теж десь жити по-новому. Сучасний театр, скажімо так, він говорить про те, що є тут і зараз. Я так вважаю, що навіть коли показує Шекспіра, то так, що ми, глядачі, відчуваємо свій зв'язок з цією історією. Чи вважає себе сучасним Коломийський Франкотеатр, який діє у місті тільки другий рік? Чи вдається зібрати повну залу глядачів? І які мають плани? Про це запитаємо у гостей сьогоднішньої програми. Отож, знайомтесь, керівник театру Ірина Єрмоленко, вітаю вас, і шеф-драматург пан Юрій Юзюк. Вітаю вас, шановні гості. Перепрошую, Ігор. Вітаю вас, шановні гості, у сьогоднішній програмі. Рада вас бачити. Сподіваюся, для наших телеглядачів буде цікава сьогоднішня тема розмови. Ви до нас приєднаєтеся. Телефонуйте 38000, якщо маєте запитання або свої поради, або думки стосовно Франкотеатру. Найперше, для наших телеглядачів розкажіть про себе трішки. Що безпосередньо вас пов'язує з творчістю кожного з вас і безпосередньо з театром? Отож, пані Ірино, розпочнемо з вас. Вітаю вас. Навзаєм. Дуже приємно зараз знаходитися в вашій студії. Доброго вечора, шановні глядачі. Насправді, театральне мистецтво для мене не є роботою, а є стилем життя. Тому що ще з шкільних років я була закохана в театр. При школі в нас працював, як майже при кожній школі, драматичний гурток, художня самодіяльність. І з першого класу я приймала завжди участь. Але ніколи не могла уявити, наскільки масштабним може бути театральне мистецтво. Тому після закінчення школи я поступила на вокальний відділ естрадно-циркового училища. На той момент я співала, виступала, ми їздили з гастролями, концерти. І десь в певний період я почала розуміти, що це не зовсім моє. Це скільки ви сцені вокальні віддали вже років було? То вже ви таки досвідчена вокалістка були, правда? Ну так, досить свідомому віці. Як то відчулося, що то не ваше? Що сталося? Мене більше захоплює сама організація. Ага. Ну, на сцені я, в принципі, почуваюся абсолютно комфортно. І мені подобається, коли глядач аплодує і виступати. Ну, тобто, я і писала вірші, в мене дуже багато авторських пісень, які співають зараз і коломияни наші, і за межами нашого міста артисти молоді. Але, в принципі, це все закинулося, тому що ну, так сталося, що я потрапила працювати в театр Зоркевича. Там набирала адміністраторів і, прийшовши туди, відразу ну, почала працювати адміністратором, і мене це почало ще більше і більше затягувати. Мені подобалося відвідувати репетиції, мені подобалося спілкуватися з творчими людьми, які в більшості в нашому колі, тому що там адміністративний склад, ми не так тісно спілкувалися з акторами, але мені дуже подобалося, що є якась така атмосфера живого спілкування, живого театру. Ви з середини театр бачили, і саме це вам подобалося, я так розумію. І це мене дуже захопило, мені дуже це подобалося. І я зрозуміла в той момент, що так, це моє.
я не хочу співати, я хочу займатися організацією театральної справи. І приходить такий момент, у мене вже на той час була маленька донечка, я поступила в Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, саме там був факультет організації театральної справи. Чим більше я відвідувала заняття, тим більше воно мене захоплювало і захоплювало. Ну, тобто я вже з свого якогось дитячого кохання з театром перейшла на той рівень, де у мене, можливо, спочатку якісь були такі трохи амбіції для створення власного театру. Я хотіла казати, певно, переросли вже той адміністраторський пост, так, скажімо так, і вирішили рухатися далі, вперед. Так, і мені хотілося чогось більшого. Я хотіла не тільки, за цей час я ще додам, за цей час я ще після закінчення університету працювала в національній опереті. Там так само свій позитив і дуже багато досвіду отримала. За невеликий час, коли я працювала, це було, ну, геть мало, 8 місяців, але дійсно ті майстер-класи, які нам показував керівник театру, абсолютно безкоштовні. І той досвід, який я отримувала там, спілкуючись з професіоналами своєї справи, які вже мають за плечима такий досвід досить великий. Ну, сталося так, що мені потрібно було повернутися в Коломию, і тут я себе не могла ні в чому знайти. Тобто там, ну, треба шукати роботу. Що робити? Та не йти торгувати творчій людині, вокалісті, правда? Ні в якому випадку. Треба щось шукати в цьому напрямку, в рідному. Пробували десь, напевно. Пробували, так. Це були, я і по сьогоднішній день співаю весілля, тому що це заробіток. Тобто десь якісь мої вокальні дані ще себе оправдовують. Я почала шукати, і тут вже Ігор Юрович не працював в театрі, ми з ним списалися в Фейсбуці. І далі історію ми продовжимо, вже безпосередньо розкажете про свою співпрацю, так, як розпочався Франко-театр. Але, пане Ігорю, звернуся до вас. Вас люди, шанувальники театру, так само вже дуже добре знають. По Озерківчанах ви працювали з озерківчанами. Як сталося, що ви вирішили співпрацювати з Іриною? І нагадайте глядачам, котрі вас не знають, трішки про себе, як все починалося. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ірина зараз розповідала про театр, про те, як вона познайомилася з театром. А я от так сидів і зараз пригадалося моє перше знайомство з театром. Я народився в селищі Печеніжин. Мені було, напевно, років 5 десь. Так, от в такому ще старий клуб, там біля стадіону, такий оцей невеличкий такий. А приїжджає Івано-Франківський театр імені Франка. Вони привозять Лемерівну в головній ролі. Геніальна наша землячка Оксана Затварська. І от фінальна сцена, коли вона ножем там, і весь зал плаче. Це треба. Я от зараз, це було вже Бог знає скільки років, страшно сказати, півстоліття тому назад. А публіка в селах була дуже вдячна тоді, так, і я щиро, пам'ятаю оті емоції, які в мене в дитини викликало оце. Оце є театр, коли сцена народжує емоції. Емоцію дає. Можна поставити 3G, 4G, 10G, можна лазерних пушок наставити, можна всяких тих тої техніки натягнути. Ефектів, так. Це не театр. Це буде шоу, це буде цирк, це буде не театр. Театр – це актор, який своїм сценічним дієм народжує емоцію у глядача. От тоді так, перше сталося, так, потрясіння так, таке емоційне. Сталося, що мене, ну, тягнула постійно ось така оця стезя. Я поступив у Львівське військове вище політичне училище на факультет культурно-просвітньої роботи. Служив, пішов на пенсію, далі працював, де тільки не працював, легше сказати. От, ну і так сталося, що доля звела мене з театром Озеркевича. Дмитро Іванович Барак запросив на роботу літературним керівником. І, в принципі, це вже був тісний контакт з театром. Ще до того я почав писати п'єси, але це було таке, ну, скоріше, як хобі, тобто так підпільно для себе і нікому. А, ви не показували? Нікому навіть не показував.
А коли показав, кажуть, слухай, та це ж... Талановито? Це ж нормальні речі. Ну, в принципі, ось так моє відбулося знайомство з театром. Зараз вже автор 16 п'єс, і лауреат і міжнародних конкурсів, і всеукраїнських конкурсів, і 8 робіт уже поставлено у 5 театрах. От і в Дніпрі, і в Чернівцях, і у Львові, і у Коломиї, і в театрі Заркевича 2 роботи, і Франкотеатр 2 роботи, і зараз 3-я робота, як кажуть, на Стропилях уже готується. От так, власне. Скільки віддали Заркевичу? Скільки ви попрацювали там у них? Багато, дуже багато років, правда? 2008 року. Добре, по 2000, майже, так, майже по 2015 року, так. Достатньо. Це хороша школа, скажімо так, хороша школа, тому що можна займатися писати, можна займатися театром, але все теоретичне, воно залишається теоретичним. Жива практика, як каже Іра, живе спілкування в живому колективі, живе відчуття театру, воно трошки по-іншому і кругозор, воно трошки по-іншому виструнчує, воно трошки по-іншому тебе організовує, тобто ти десь стаєш, ну, в плані професіоналізму, то виростаєш. Я, наприклад, не розумію людей, які там пишуть для театру, чи там, ну, самі в театрі, крім як глядач, вони його не знають. Я не знаю, як так можна. Це... Десь крок вперед, десь амбіції Іру спонукали до створення нового, щось, чогось нового. Вас, от яким можна сказати, якими висловами, що вас спонукало з Ірою співпрацювати? От чим сподобалося, хто зараз ви розкажете, хто ідею, кому яку запропонував, але от чому, ви погодились, чи у вас були роздуми співпраці? Що вона вам таке сказала? Чесно кажучи, в мене б така ідея навіть в голову не прийшла. О, бачите, ну я ж кажу, що пам'ятаю. Тому що... Якби це було десь років ще 15-20 тому назад, тобто коли ще були зовсім інші сили, там ще якісь амбіції, можливо би десь і така ідея би десь і з'явилася. Я ж знаю, що таке театр. Я знаю, який це важка праця, наскільки це гігантська праця, наскільки це часом праця, результат якої ти не побачиш ні сьогодні, ні завтра. І що у нашому світі тепер про заробітки найважливіше, так. Що там копійки і заробляються, правда? Виживає. Так. Тобто, і ще й невеличке місто, угу. Де надзвичайний кадровий голод, і акторський, і театрального менеджменту, і... Культура театру, і маркетинг. Так, і маркетинг. Тобто, дуже це дуже багато проблем. І коли Іра звернулася, що в неї з'явилася така ідея, для мене було, ну, десь якоюсь мірою навіть таким легким шоком, але поспілкувавшись, я був, скажу вам чесно, вражений тою фанатичною вірою, що це все можливо, і бачачи, як це в неї все в руках горить, як це все організовується, я просто зрозумів, що це справді, серйозно. Ну, а вже далі виникає бажання просто допомогти людям, які хочуть щось робити. Іра – хороший менеджер, я так зрозуміла, організатор. Хороший менеджер. Оце основне. Того, чого бракує взагалі в нашій державі, напевно, і в усьому. Іро, що ж ви розказали пану Ігорю, що він спогодився з вами працювати тоді при вашій зустрічі? Найважливіші такі аспекти, що ви хотіли донести? Мені, насамперед, ми ж разом так само працювали в Заркевича. Так. І ми завжди знаходили якісь теми для спілкування, і я розуміла, що людина розуміє мене, я розумію людину, ми якось могли навіть там, працюючи, підтримувати один одного. Якісь ідеї наші, я його підтримувала, він мене безпосередньо. І почувши, що він вже не працює, а це було абсолютно спонтанно для мене, що я не знала, що Ігор Юрович вже не працює, звільнився, я... Написала Ігору Юровичу, кажу, от у мене є така ідея, це моя дитяча мрія, я би хотіла створити театр. Який театр? Що? І починаються запитання. Я кажу, я не знаю, але я хочу. І потім я написала так само в Фейсбук, я кажу, всьому голова, напевно. Це наш такий був початок. Я написала Мар'яні Кодіні Іванович. Вона колишня актриса театру Озаркевича, вона теж на той час уже рік не працювала в театрі.
І я написала, кажу: «Мар'янка, є така ідея, давай працювати будемо разом». Вона дуже зраділа, каже: «Рік не можу спати, не можу їсти, я хочу на сцену, я хочу працювати, у мене теж є дуже багато ідей, давай, каже, Ігора Юровича, души на п'єсу». Так? Правильно. Ну і ми вже троє почали. У нас є драматург, який нам віддає п'єсу абсолютно безкоштовно. Основний кістяк. О, як гарно. Розумієте? У нас нема коштів, у нас немає фінансування, ми тільки починаємо. І так робіть, дівчата. Мар'яна каже, це моє. Це була перша, саме цією роботою ми зробили презентацію коломіянам нашого франкотеатру. Це була панна, що возить фортепіано на возі за романом Валерії Врублевської. Монодрама. І зіграла її Мар'яна Кодіна-Іванович. Вона дуже хотіла цього, їй це дуже подобалося. І навіть режисером була Анастасія Кузик. Вона теж працювала в театрі Озаркевича. У нас якась така тенденція пішла. Обмінку. Так. Зараз нам мої колеги підготують, ми пригадаємо, як відбувалося панна, як воно тизер ви принесли. Так. Нам, шановні глядачі, ви будете мати нагоду зараз глянути. Хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі, говоримо сьогодні про новостворений у Коломиї Франкотеатр, про його діяльність. Якщо маєте побажання, чи є ви шанувальником театру, приєднуйтеся до нашої розмови 38000, телефон студії, ми дамо відповідь на ваші запитання. Отож, якщо готовий наш матеріал, будь ласка, колеги, можете нам спустити до ефіру наш тизер. Тольцю, нащо той пан возить фортепіано на возі? Хоче грати для людей. Але ж інструмент псується. Це байдуже. Музика возвеличує людські душі. Вона зароджує в них прагнення. Отож, це перша робота нашого Коломийського театру, презентація відбулася. Чи все тоді вдалося, чи зійшлися люди, чи однодумці були? Що казали вам, яке майбутнє пророкували? 15 грудня, це була перша наша робота, прем'єрна вистава і презентація театру саме. Прийшли зацікавлені люди, які почули, побачили десь рекламу. Реклами насправді не було дуже багато. Але, ну, тобто, ще хочу сказати, ми взагалі працюємо в мистецькому центрі «Світовид». Ну, так, там так. Є наша рідна сцена, але на той момент, коли ми відкривали театр, сцена була ще в ремонті, і тому нам прийшлося грати в картинній галереї, в великій картинній галереї. І це допомогло чи навпаки? Дуже допомогло. Правда? Так, дуже допомогло, тому що є певна аура, є певна атмосфера. І були особливі люди на першій виставі. Угу. Так. І це нам дало ще більший поштовх, насправді. Тому що люди прийшли, як то кажуть, не з вулиці. І було багато критиків. Колеги більше критику давали чи підтримували вас? Більшості була підтримка. Підтримка була так, все ж таки. Так. Ви як згадуєте презентацію? Що ж то було той день, 15-го? Ну, по-перше, трошечки про саму п'єсу. Так. П'єса була написана, скажімо так, на замовлення десь, навіть не замовлення, це було таке побажання режисера театру Сергія Кузика. Він хотів щось в театрі зробити такого із української музики, із, можливо, українського романсу, щось такого. От, ну, подумай щось. От, можливо, якийсь такий варіант, або якась п'єса є. І мені спало на думку от саме, власне, Крушельницька.
була зроблена інсценізація, ну, частина там, от, роману, скажімо так, Врублевської Соломія Крушельницька. Надзвичайно потужна жінка. Ну, по-перше, входила в п'ятірку найбільших, скажімо так, світил оперного мистецтва 20-го століття. Тобто це легенда. Перед Шаляпіном, Скарузо. Це легенда. Це жінка, яка могла мати буквально все. Її шанувальники зізнавалися в коханні, обіцяли, що вони побудують театр в цій світу, де вона тільки захоче. Тобто вона могла мати все. І оце служіння мистецтву, воно, у неї ні сім'ї нормально не було, у неї дітей не було, у неї взагалі нормального життя не було. Те, що вона що вийшла з її сестрою, коли її сестра, кажуть, була більш талановита, навіть ніж вона взяла сестру у Відень, вона почала для сестри найняла там репетиторів, почала заняття по вокалу, по акторській майстерності, по сценічному руху і так далі. І тут раптом сестра, якій 16 років, каже, що вона закохалася у викладача там по хореографії. Соломія Крушельницька не погодилась на цей шлюб, щоб вона може загубити свою кар'єру. Вона це все зруйнувала. В результаті її сестра помішала, вона божевільна і все життя провела в божевільній. Тобто настільки відданість людині професії, що мене воно оце власне захопило. Тому оцей відрізок, це якраз він пов'язаний із Коломиєю, Василь Стефаник, їх відносини з Василем Стефаником. Оця тема служіння своєму таланту, тема служіння своєму мистецтву, це настільки мене захопило. Ну і коли от, власне, Франкотеатр шукав п'єсу для своєї презентації, тобто перша п'єса, ясно, що у Віри не було ні акторів ще, тобто це, як кажуть, демографічно вона повинна була бути зжатою, тому взяли за цей матеріал, оскільки є одна актриса, яка може зіграти. Настя Кузика погодилася стати режисером і вийшла досить симпатична, досить серйозна, досить хороша робота. Ви не пошкодували про той тандем, ту співпрацю, правда? Тому що є дуже багато відгуків. Я багато розмовляв, і в тому числі з людьми, ну, і з світу театру, і всіх вражає. Ця робота вразила дуже багато людей. Тобто всі були в дуже щирому захопленні, в щирому здивуванні. Скажімо так, дуже був хороший початок. Новий колектив заявив, досить зразу взяв високу планку у своїй творчості. Тобто вже наступні роботи, якщо брати, що вони не повинні бути гіршими, то це досить високо вже, досить, так скажімо, було достойно. Як набирали колектив? Скільки з'явилося у вас вже зараз однодумців, чи дійсно у вас є зараз театральна трупа? Поступово. Є люди вже, так? Є. Зараз нас, ну, ми змушені... Ви трішки казали, що трішки мало зараз, бо місто маленьке, мало таких професій. Нас є четверо. Таких місцевих. Так. І обов'язково у нас є запрошені актори, які з нами співпрацюють. Це є актори з Івано-Франківська, є актори з Чернівців. Ну, ми змушені запрошувати, але це не є мінусом, тому що дуже багато театрів працюють саме за такою специфікою. І це вигідно не тільки акторам, які йдуть працювати по... Ну, тобто, як воно рахується? Не по контракту, просто по договору. По цивільно-правовій угоді. Але і вигідно для театру. А не складно так кожен раз свіжими людьми десь, то ж, знаєте, як то спрацьований колектив, а тут кожен раз інша. То щось нове? Ну, звичайно, що нове, тому що в першу чергу знаходяться люди, які нам допомагають в цьому, і їх не так мало, і ми дуже їм вдячні. Ми пізніше поговоримо, хто саме нам почав допомагати. Для приїжджих акторів у нас є житло, ми їх надаємо їм харчування, тобто ми абсолютно забезпечуємо людей всім тим, що вони потребують, щоб перебувати тут. Пробачте за таке відверте питання, але приїжджають, як кажуть, просто так? Чи приїжджають з зарплатнею до вас? Ви їм платите за участь у виставах? Звичайно. Платите зарплатню, все, як має бути. Так.
Ви вже маєте таку можливість, вони отримують, я так розумію. Вони отримують гонорар ось, одноразовий, ось. А потім вони мають раз за разові виходи. Вже маєте трішки матеріальну таку можливість собі таке дозволити. Ми маємо дуже хороших спонсорів і меценатів. О, це важливо. Я хочу трошечки доповнити Ірину і зразу я розкажу, щоб глядачі, телеглядачі зрозуміли, про що йде мова. Так. У світі існує дві системи організації театральної справи. Це німецька і британська. При німецькій системі там дуже суттєва роль держави. Тобто держава фінансує, ну скажімо так, якщо ми візьмемо в Україні, вона присутня для державних театрів, муніципальних театрів, національного театру, там фінансується вся зарплата, там фінансуються комунальні, там фінансується утримання, капітальні ремонти приміщення і так далі. Тобто там дуже суттєва роль держави. В окремих випадках вона доходить, ну скажімо там, від 75 десь до 90% навіть в загальному кошторі. Це участь держави, державного бюджету. І є британська система. Британська система передбачає взагалі мінімальну роль держави, або як різновид навіть, називається бродвейська система, де взагалі держава не присутня. Це бізнес. Тому хочу сказати зразу, для Ірини це бізнес. Так, мистецтво, але це бізнес, який побудований на повній самоокупності. Тобто, вкладене у виставу, воно повинно вернутися. Звідси будуть і зарплати, звідси будуть і гонорари, звідси будуть і оплата, і на кошти на майбутні постановки, які вимагають дуже серйозних, скажімо так, капіталовкладень. Це, перш за все, бізнес, якщо ми з цієї точки зору подивимося. При запрошенні акторів, при німецькій системі театри мають можливість утримувати стаціонарні трупи. Тому що є постійна гарантована зарплата. При британській системі, як правило, трупи постійної театру не мають. Наприклад, в Британії тільки один-єдиний театр, який має постійну стабільну трупу. Це Білоруський свободний театр, який знаходиться, ну, Микола Халезін емігрував з Білорусі, оскільки там було неможливості працювати, і він з ряду білоруських акторів створили там досить відомий у світі білоруський вільний театр. От у них є можливість фінансувати. Всі інші – це на разові проекти підбирають акторів, деколи там акторів в трьох-чотирьох театрах вони грають, і боротьба акторів йде за місце у цих театрах, у тих чи інших проєктах. І боротьба театрів за кращих акторів, тому що кращі актори, які, це зразу вже каса, це зразу публіка, яка прийде на нього. Це конкуренція своєрідна. Це конкуренція, так. Так. Яка система краща? Ну, для театралів, звісно, краща система німецька. Сидиш, чи ти граєш, чи ти не граєш. От я лише хотіла доповнити. А 5-го і 25-го приходить смс-ка, і ти йдеш до банкомату, який тобі добросовісно видає зарплату. Британська система, вона не така комфортна, але вона, оця конкуренція, вона значно ефективніша в плані, скажімо так, і театрального менеджменту. Менеджерам театральним немає коли сидіти. Вони повинні постійно шукати нові форми роботи з глядачем, нові форми залучення глядача. Вони шукають нові проекти. Ну ви подивіться, у нас відбулися якісь події, Наші театри ще тільки десь там роздумують, то там Майдан, АТО, чи ми ще будемо на це реагувати, чи ми ще це. Британці вже відіграли вистави і вже й забули, вже їх і списали. А я так аналізую з погляду глядача, то що все ж таки британська система нам, глядачам, краще. Тому так, що звісно, тут звісно, людина звісно. Працює на бізнес так, і дасть так, мені так, більше так, того, що так, може більше дати прем'єр, більше при цій нового. Системі, але вона справді вимагає, ну, по-перше, вона вимагає трошечки кращої фінансового становища у самого суспільства. Угу. Щоб люди мали можливість, скажімо, якусь певну суму. І віддати так, щось. Так, коли людина так, думає про так. те, як дитину відправити до школи, ну, так, то так. не до театру деколи. Так. І, по-друге, вона вимагає певної театральної культури самого суспільства. Я хочу привести один такий приклад. Є така відома робота «Ігри на задньому дворі» Ізраїль. В Ізраїлі, це, в Ізраїлі була спершу поставлена ця. Вона наскільки викликала резонанс у суспільстві,
Там йде про зґвалтування малолітньої дівчинки, причому ніби там і зґвалтування як такого не було. Вона в формі суда, так от це все розвивається. Вона настільки викликала емоції, наскільки викликала дискусію в суспільстві, що після цієї вистави в Кнесеті, в ізраїльському парламенті, були проведені слухання і була прийнята низка законів, які захищають, скажімо, жінку там і так далі, і так далі. Тобто настільки публічно. Оце є функція театру. Вплинути на суспільство. Це оце є функція театру. Так, тобто так. Та, той вплив, який театр має, скажімо, в Британії, той вплив, який має, ну це ще шекспірівських часів. Ну так. Ми всі захоплюємося там Річардами і так далі. Історія, але яку це, ми знаємо ліпше. Але це, так. Але це все було написано на замовлення. Це все було написано, це була кон'юнктура, яка писалася на замовлення. Тому що йшла боротьба між королівськими династіями. І це було писалося на той. Писалося геніально, тому воно перейшло в віка, пережило в віка і так далі. Тобто вимагає ще певної культури суспільства. Шановним глядачам, хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Ми говоримо сьогодні про діяльність Коломийського Франку театру. Якщо ви є шанувальниками театрального мистецтва, будь ласка, приєднуйтеся до нашої розмови. Нагадую, телефон 38 00. Отож, ви сказали, пані Ірино, що ви працюєте у світовиді. Чому так. Саме у цьому мистецькому центрі визначилися працювати? Як сталося ця співпраця ваша? І загалом трішки про матеріально-технічне забезпечення, про декорації, про костюми, про допомогу. В принципі, в нас в Коломиї і немає більше залів. Але наштовхнуло саме чому світовид не брак залів і не брак сцени. Там дійсно є задовго до відкриття мистецького центру, він відкрився в минулому році на День міста, 19 серпня. Задовго до того ми з чоловіком допомагали до відкриття. І, тобто ми вже мали якісь плани щодо своєї діяльності при мистецькому центру. Коли ми поговорили з керівниками світовиду, вони були двома руками за. І нас дуже підтримали і підтримують по сьогодні. Ми сподіваємося, що і будуть підтримувати, і в нас ніколи не буде ніяких конфліктів, що дуже важливо для творчих людей особливо. І ми почали там розвиватися, там презентували театр. І дуже швидко Михайло Михайлович Бережницький, власне, керівник світовиду, він почав розуміти, що театр буде жити, і він в нас повірив, і дуже швидко зробив концертний зал. Де ми, в принципі, вже до того, як його привели в належний стан, ми вже проводили там репетиції. Абсолютно з одним світильником і без електрики, але натхненням є те, що оточують люди, ті, які в нас вірять, і це хочеться робити. І ми майже ночували там. Ну, зараз, напевно, наближається той період, коли знову таки будуть. Тому що ми липень місяць відпочивали, так, в лапках, можна сказати. І 19 серпня в цьому році було відкриття концертного залу «Габсбург», де ми виступили як ведучими, і такий був невеличкий концерт, були запрошені, був Микола Губчук, відомий баритон, Адріана Кабалюк, і ще піаністка Надія Граб. Тобто концерт вдався, дуже гарно все пройшло. І зрештою ми далі працюємо при світовиді. І, в принципі, нам дуже там добре, комфортно, і є певна аура і певна атмосфера, яка надихає нас всіх. Я казала у своєму вступному слові про сучасний театр. Десь у мене асоціація, якщо це маленький колектив, це щось таке, знаєте, сімейне, родинне. І у цьому є, для мене, у цьому є особливість того сучасного театру, який може достукатися до людей. Скажіть, чи позиціонуєте ви себе саме з таким театром? І який ваш репертуар буде? Чи це буде якийсь основний напрямок будете мати? Чи будете, як ви казали, пробувати різні моменти? Що скажете в цьому напрямку? В першу чергу, це моя думка особиста. Театр має бути тут і сьогодні. Він має відображувати ті речі, які відбуваються сьогодні з нами. І я думаю, що це є, в принципі, і хід такий, як зацікавити глядача. Тому що з другою нашою прем'єрою, це «Дон Жуан з Коломиї», теж була інсценізація Ігоря Єзюка за повістю Леопольда фон Захер-Мазоха.
Ви розпочали осінній сезон цією працею, так? Розпочинаєте? Ні. Ми завершили перший театральний сезон. Так. Він у нас такий був коротенький, від грудня до червня. Червня. Ага, ми працювали до червня місяця. Завершували ми Дон Жуаном. Це було 3 прем'єри, аншлаги. У нас камерна сцена і не так багато місць, але... Я тішуся тим, що люди приходили і казали, можна я постою. Це приємно, так, дійсно. Це дуже приємно, тому що коли ти не досипаєш ночі, дуже багато приходиться самим робити, тому що в нас немає такого повного штату, там сценограф, щоб був костюмер і так далі. Дуже багато роботи приходиться робити власноруч. Зараз ми так само маємо тизер цього вашого твору, шановні колеги, підготують, щоб наші глядачі зрозуміли, про що йдеться. Будь ласка, якщо ви можете, покажіть нам це в ефірі. Пустіть мене в рай до святих жон і непорочних дів, і рай стане борделем. По 10 жон зараз маю, щонайменше троє. Отакий от він чоловік. Небезпечний чоловік. Споконвіку, чоловік і жінка створені ворогами. Природа спрагне продовжити рід людський, чого ж іще прагнути. А ми, марнославні і легковірні, уроїли собі, начебто вона прагне нашого щастя. Тож ви мали нагоду бачити другу працю нашого Коломийського франкотеатру. Якщо маєте бажання, приєднуйтеся, 38.00, дзвоніть у студію, ми працюємо у прямому ефірі. Пані Ірино, ви сказали, що є добрі люди, котрі вам допомагають. Отож, будь ласка, якщо можливо, привідкрити таємницю, хто ці люди, котрі ще у нашому суспільстві можуть допомагати театрові, нічого не просячи взамін, правда? Так, це насправді дивно. Так, насправді, тому що зараз... Матеріальний світ такий. Світ матеріальний і дуже жорстоке суспільство. Так. І люди просто, вони зациклені на зароблянні грошей постійних, у всіх якісь свої особисті проблеми. Але дуже тішить те, що знаходяться люди, які підтримують театр. Особливо той театр, який тільки починає якийсь оцей круговорот. Спершу це Михайло Бережницький. Тому що він нам надав повну базу, де ми можемо проводити репетиції, проводити вистави. І я вже кажу, це наша рідна сцена. Ми туди приходимо, як додому. Михайло Петрів, культурологічний проєкт «Наше місто». Це людина, яка нам надає так само дуже багато допомоги і дуже багато хороших ідей, які ми намагаємося втілювати в життя. Дуже нам багато... Він нас виховує. Він справді нас виховує. Він спочатку, таке неукраїнське слово, дає підка під зад, а потім каже, ти це зробила? Так є. Ростислав Куб'як, технічна база, допомагає нам дуже. Ярина Дранчук так само фінансово допомагає, підтримує театр. Юрій Овчаренко, фінансування так само пішло на Дон Жуана нашого, воно абсолютно не дешеве, таке високобюджетне воно вийшло, так. Тарас Маркевич, так само, технічне забезпечення.
нагадуйте. Граділь. Вже якщо називаєте усіх, щоб ніхто не образився, та, якщо ще когось не нагадаєте. Ідейно нас дуже підтримує Ігор Граділь, він відвідує всі наші вистави. Чи це перша, чи третя, він завжди приходить, посміхається і нам залишає автографи на нашій дошці. Так, насправді дуже, дуже приємно. Якщо ще глянути по репертуару, ознайомити, що цікаво готуєте, можливо, чим зацікавити ще наших глядачів? Що з осіннім сезоном, розкажіть, як відкрилися? Ще забула Ігора Табанюка назвати. Так само, звичайно, це, ну, всіх я поіменно не можу просто запам'ятати, не маю списку біля себе. Слава Богу, що їх багато, що їх вже так. І запам'ятати. Дуже добре, дуже такий добре. Список ні в так. року, рахуйте. Репертуар. Обличчя кожного театру – це репертуар. Тут без цього можна так, багато так, розмовляти, праця, але береш що продукт, який продукт. Читаємо, і, що ж таке. Так, і все, як то кажуть, все стає зрозуміло. Франкотеатр, мені подобається, що політика, репертуарна політика Франкотеатру, що це театр має бути неповторний, з абсолютно ексклюзивним репертуаром. Тобто всі заїжджені, всі п'єси, теми, вони в даному випадку до уваги не беруться. Все, що вперше, воно, слава Богу, якщо так буде. Тому, що... класика з сучасним поглядом. Таке так само допускається, чи не дуже у вас? Поки що ні. Поки що йде абсолютно зло. Є достатньо, ви подивіться на репертуар українських театрів, на жаль. Кайдашева сім'я, Стецько, Шельменки, кожен. Тобто ви не відрізнете театри обласні один від одного, вони майже на 80% мають абсолютно. Бо то німецька система, я вже знаю тепер. Так. Ми йдемо за абсолютно ексклюзивним репертуаром. Це по-перше. По-друге, ми маємо таку ідею, що це повинно бути все-таки. Ну, по-перше, театр хоче бути соціально активним. І тематика, відповідно, має бути така, яка має провокувати, навіть провокувати, так. Десь от цю дискусію суспільну, тобто викликати, хай сперечаються, хай десь не сприймають нас, то, що може бути. Хай критикують, так, хай хвалять. Те, що може бути, до речі, у нашій наступній роботі, що не всі, можливо, її навіть і сприймуть, але це слава Богу. Ми, коли будемо говорити за глядача, ну, багато таке, така фраза, нам потрібен, думаючи, ні. Думаючи, і навіть злочинець, він думаючи. Думаючи, це не показник, це не якісний показник. Франку театру потрібен небайдужий глядач. Якщо людину не бентежить, не тривожить смерть, яка відбувається в реальності, то його і сценічна смерть не дуже зачепить. Якщо йому сльози абсолютно не байдуже, він відноситься до сліз, які в оточенні, то він і сценічним сльозам не повірить. Нам потрібно. Та він до вас і не прийде, зрештою. Напевно. Може прийти. Чому може. Не приходять глядачі, які там... Чи піде, чи не піде. Так. Дружина когось там притягнула. Ага. Ну, то видно. Ще а ви вже такий... бачите, що на силу йдуть. Ще люди. Один такий нюанс. От, власне, я притримуюсь тієї думки, що в театр треба ходити за власною ініціативою, тому що я хочу туди. І мене радує те, що ці люди, які приходять до нас, тобто нас, в нас вже є свій глядач, вони до цього ніколи не ходили в театр. Після того, коли почали ходити до нас, вони вже почали зацікавити, от я поїду у Львів, там є якась прем'єра. Я кажу, ти ж ніколи не ходила в театр, а мені сподобалось. Тобто ми у деякого глядача навіть були першим театром, де вона бачила виставу. Хресні. Так. Ну, бачите, значить, вмієте донести по-іншому. Уже треба пристосовуватися до сучасного глядача теперішнього. Ви знаєте... Це вдячність велика, так, вам, театрала. От, власне, глядач, його потрібно виховувати. Коломиї так сталося, такий період 62-го по 89-й рік, що Коломия не мала свого професійного театру, і це зараз надзвичайно відчувається. Дуже велика робота зроблена театром Заркевича. Там, я ще пам'ятаю, коли ходили на вечірні вистави, там десяток буде, не буде, тих кілька десятків дітей. Зараз і зали мають, і проводять фестивалі. Виховується глядач. І найкраще, коли глядач виховується з дитинства. Тому така велика увага саме дитячому репертуару.
Я в даному випадку приведу слова свого одного знайомого. Він, на жаль, вже у світі іншому, але якось виник такі суперечка щодо в театр вартує, не вартує ходити. І він каже, що значить вартує, не вартує. Я так от започаткував у себе в сім'ї. Зранку в неділю в церкву, після церкви в театр. І каже, я своїх там дочок заставляв вчити табличку множення. Їм там не дуже подобалося, але мусили вчити. Тепер, каже, одна там і дисертацію захистила, і вроді так і нормально. Я їх заставляв ходити в театр. Ось вони мають привикнути. Тепер не без тату вже тримають на прем'єрі у Львів, в Київ. Тобто вони вже театрали. Без виховання з отакого ми не будемо мати театрального глядача. І тому і театр Заркевича дуже велику увагу приділяє дитячому репертуару. Там він більш потужний навіть, ніж такий. І у нас вийшло 3 дитячих зараз вистави і 2 вистави для дорослого глядача. Тому що з дитячого Коломия ще ми займаємося вихованням нашого глядача. Того, який через 10-15 років без театру жити вже не зможе. А що саме діткам ви запропонували? Які праці? Перша робота наша була «Антипкові вибрики». Угу. Це така феєрія казкових персонажів з дуже багатьох казок. Причому вона цікава чим? По-перше, вона була зроблена ще задовго до презентації Франкотеатру. То ми вже за рік показали по району і області дуже багато вистав, саме ці антипкові вибрики. Ще особливість цієї казки – це музична казка. Особливістю є її те, що 8 акторів перевтілюються в 23 персонажі казкові. За кулісами дуже швидко переодягаються, буквально 40 секунд, і вони видають так, тривалість 50 хвилин, і діти сидять, коли ми приїжджаємо, ну, школярі, звичайно, їм там цікаво, тому що вони цих всіх персонажів знають. Малесенькі діти, ми приїжджаємо в садик, а вихователька каже, це 50 хвилин дуже-дуже довго. Вони не витримають, давайте, скорочуйте щось. Тільки закінчується вистава, всі діти як ручки поставили на колінця, так і з відкритими ротами сидять. Це так само дуже і акторам дуже приємно працювати. Дитячу увагу захопити на 50 хвилин – це фантастика. Так. Це така наша перша робота була дитяча. Потім ми взяли «Кіт у чоботях» Шарль Перо, але вона в нас називається «Історія одного кота». Це є моя інсценізація, змішана по Шарлю Перо і по мультфільму «Кіт у чоботях». Там дуже багато ще додаткових персонажів, і дуже багато танців, пісень, які вони співають, світла багато кольорового, тобто спецефектів. І остання робота наша була «Маленька Баба Яга» Отфрід Пройслер. Так само ми вже, граючи у світовиді, до нас приходили багато дітей. Саме з Бабою Ягою ми провели десяток благодійних вистав і на базі, і на виїздах. Ми запрошуємо хворих діток і дітей-сиріт. На День театру, наприклад, у нас персонажі спілкувалися ближче, вони проводили майстер-класи для дітей в костюмах, тобто це було так само живе спілкування, тому що ми загалом ми діємо під таким гаслом, що театр має бути живий. І обов'язково цей контакт з глядачем, він не має бути, що я актор, а ти глядач. Це повинна бути така взаємодія, де я беру від тебе, ти береш від мене, взаємообмін якийсь. У вас вже є вироблений стабільний графік роботи, вистав, показу, от ви можете зараз анонсувати, чи все ж таки ви даєте оголошення? Тимчасово це будуть оголошення, але зараз 17 вересня у нас буде відкриття другого театрального сезону, відкриваємо ми його Дон Жуаном, і я сподіваюся, що вже десь якісь є опрацювання на рахунок місячного репертуару, то я думаю, що ми будемо вже давати до кінця жовтня цей репертуар. На завершення розмови хотілося б, щоб ви поділилися все ж таки, можливо, частково якимись планами, що найближчими і, можливо, глобальнішими планами. Але знаєте, що ми говорили впродовж години, а ви так і не поділилися з секретом. Чому саме Франкотеатр? Франкотеатр, бачите, Франко з італійської вільний. Є в бізнесі таке поняття – франко-склад, франко-порт, франко-магазин.
коли в договорі є таке поняття, це означає, що це місце, де власність на товар, на право на товар переходить від продавця до покупця. Це місце, де... По-перше, франкотеатр означає, тут має таке двояке значення. По-перше, це об'єднання вільних творчих особистостей. А по-друге, це таке образне місце, де наші ідеї, наші погляди, наші застереження, наші десь якісь побоювання навіть, ми передаємо у власність, ось, скажімо так, нашим глядачам. Тобто воно таке метафора. Тепер, що стосується планів. Ну, ми можемо зараз, планів є дуже багато, дай Бог нам хоч половину того. Ми на сьогоднішній день вже реалізовуємо якісь плани, ті, які ще були закладені. Вже почалася робота над новою виставою, яка прем'єра, думаємо, десь вона повинна відбутися в жовтні. Початок жовтня. Запросили режисера із Волинського обласного академічного музично-драматичного театру імені Шевченка, це Дмитро Мельничук. Його коломияни знають, він у театрі Заркевича ставив казку «Мауглі». Приїжджав сюди на фестиваль, його робота була «Оскар» і «Рожева паніка», дуже сподобалася коломиянам. От ми його запросили, він зараз працює. В його режисурі ставиться вистава «Війна» за моєю п'єсою. Це абсолютно на сучасну тематику. Ми не будемо зараз відкривати всіх. Я просто скажу основну таку думку. По-перше, коли стали плани про постановку цієї роботи, почалися пошуки режисера. Ну, дуже багато. Дехто готовий був, дехто казав, це не моя тема. Дехто каже, так, я не знаю, як тут підступитися. Дехто готовий був, так, але нам не підходило. Нам найбільше підійшов, скажімо так, Дмитро, тому що десь його погляди збіглися з поглядами театру, а таку основну ідею я скажу, так, для інтриги. Її сформулював, як не дивно, настоятель Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, коли на 150-річчя свячення Богородиці Зарваницької, він сказав так, щоб перемогти війну, ми мусимо перемогти гріх. Оце буде основною темою майбутньої роботи, на яку ми надіємося, сподіваємося, що Коломия піде. Ви такі молодці, мені здається, що у вас все гаразд буде. Крім того, зараз в планах дитяча робота. В осінньому сезоні так само буде, звичайно. Хочу сказати, що зараз вже йде робота. Ну, поки що йде робота безпосередньо над п'єсою, над інсценізацією. У нас є ідея, ми хочемо врешті-решт, вперше в історії взагалі театрального мистецтва, зробити інсценізацію за твором Романа Іваничука. Тільки аплодую. Це... Іде зараз, що це за робота? У нас вже є, і ми поки що будемо, як то кажуть... Є канва. Так. Є канва, так. Нехай це залишиться. Іде поки що, так, тому що, знаєте, був такий варіант. Роман Іванчук завжди був з дружиною, з Ніною Бічою, вони завжди були гостями фестивалю «Коломийські представлення». Так, якось одного разу так сталося, що у них після обіду зразу була в бібліотеці зустріч з читачами. І якось там був такий інтервал півгодини, я їх мав туди провести, кажу, Роман Іванович, півгодини, та може ви ще... Він каже, ні-ні, каже, пане Ігорі, я так хочу в бібліотеку, знаєте, я так люблю в бібліотеці, тут такий запах книжок, я би тут сидів і сидів. І от ми прийшли в бібліотеку, сіли там, чекали, поки глядачі збиралися, і десь так з півгодини у нас була бесіда, і Роман Іванович каже, пане Ігорі, ви знаєте, як я мрію, хоч одну свою роботу побачити на сцені. Хто тільки мені не обіцяв, що візьметься, і нічого щось немає. Ну ось ми пробуємо, де, як то кажуть, нашому теляті та вовка з'їсти, але ми пробуємо. У всякому разі ми анонсуємо, що ми за таку роботу вже взялися. Так. Я думаю, що з його благословення все вдасться, тому що тут дійсно такі щирі слова були сказані, а ви відгукнулися, то все вдасться у вас, я впевнена. Давайте так, на завершення нашої розмови. От що ви скажете телеглядачам, тим, котрі от зараз послухали нас і десь там замислилися, що можливо нам спробувати відвідати світовид, прийти на вашу осінню прем'єру 17 вересня. 17 вересня о 18 так, годині. Так, що ж ви обіцяєте телеглядачам, що ви там їм забезпечите у себе на виставі?
От звернення до глядачів. Я можу обіцяти одне. Те, що Франко театр обіцяв самого свого, своєї презентації. Що ми будемо максимально відвертими з глядачами. Шановні телеглядачі, з вами будуть максимально відвертими, чесними. Це є творче кредо театру. Тому приходьте, буде цікаво. Вистава вдалася. Ну, по-перше, вона і весела, і в той час вона філософська, і в той час вона дуже... І в той час 18+. Так, і в той час 18+, так що базово дітей ну, маленьких не брати. І в той час вона якась дуже добра, така душевна вийшла. Це... Тобто люди і сміються, і плачуть. Боротьба людини за щастя. Так, боротьба людини за щастя. Як людина, ну, завжди, як людина собі уявляє щастя? Так, погляд незвичний, погляд дуже неординарної особистості, яким був Мазок. Але це, в принципі, наше всіх бажання бути щасливими. Так. Пані Ринко, будь ласка. Дорогі наші глядачі, навіть якщо ви ще не наші, ми вже вас любимо. Ми вас чекаємо 17 вересня о 18-й годині на відкритті другого театрального сезону Франко театру в мистецькому центрі «Світовит». Щиро дякую вам, успіхів у ваших починаннях і такої твердості, впевненості і, звичайно ж, творчості. Шановні глядачі, нагадаю, що адміністрація Франко театру сьогодні була у нас у гостях. Це керівник Ірина Ярмоленко і шеф-драматург, це пан Ігор Юзюк. Ще раз вам дякую, шановні глядачі, ідіть у Світовит 17 вересня, відвідайте їхню осінню прем'єру. Ми зустрінемося з вами на телеканалі НТК у програмі «Про все, крім політики» рівно за тиждень. Обіцяю, буде цікаво. Хай щастить, до наступних зустрічей. До побачення. Бачення.